Каналізація по вулиці Богдана Хмельницького, 60, зруйновано. В підвалі антисанітарія, сирість, сміття. Люди зверталися до чиновників, та ті відмовчуються. В справу втрутився народний контроль. Пані Леся бідкається. Через аварійну каналізацію жити в квартирі нестерпно. Жінка додає, затоплений нечистотами підвал може зруйнувати будинок та завдати шкоди здоров'ю місцевим мешканцям. У нас від того йде така сирість неможлива, грибок, тріщини в будинку, взагалі тріщини з'являються, вода постійно підступає, весь час мокро, дихати практично немає чим, постійно тут такий запах фекалії, плавають, така дизентерія, то, коротше, ужас один. Є тріщина по одній стіні і по другій, по ванній кімнаті. Всі каналізаційні стоки не стікають, все йде під фундамент будинку, велика вологість, грибок в підвалі, в мене в кімнаті стіни. По кутах штукатурка відвалюється, грибок появляється. Всі, які є в квартирі речі, і килим, чи сорочки навіть в шафах, і любі, одяг пліснює. Підтримує їх і активіст народного контролю Роман Шовген. Комарія. Неприємний запах, таке не може бути для нормальних людських умов. Будемо вирішувати дану проблему, будемо звертатися до чиновників, які реально вирішують дану проблему. Беремо питання на контроль, щоб мешканці могли достойно жити в своїх домівках. Разом з ним вирушаємо у місцеву адміністрацію. Там запевняють, каналізацію полагодять. Однак після ремонту основної дороги по вулиці Хмельницького. А от прибирати у підвалі комунальники візьмуться негайно. Відкачати воду, завести пісок, наразі, щоб, як кажуть, дотриматися якусь санітарну норм. Як тільки дорога буде зроблена і буде доїзд, ми тим будинком займемося. Для повного заміни до будинку, до відного колодязя. Наступний рік ми постараємося включити в титул і відповідно провести там роботу. На 16-й рік, 60-й Богдана Хмельницького буде включений, це я вам гарантую. Ми перевіримо, чи відремонтують цю каналізацію. Ганна Бурбіль, Тарас Романник, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.